Володимир Зеленський сьогоднішній день провів на Запоріжжі. Президент прибув на острів Хортиця, щоб прийняти присягу 150 військових ліцеїстів. Юнаки із Запорізького, Криворізького та Луганського ліцеїв із посиленою фізичною підготовкою поклялися служити Україні та боронити її від ворога. Як це відбувалось, розповість Анна Мельниченко. Легендарний козацький острів Хортиця став місцем, де військові ліцеїсти, які народилися у незалежній Україні, склали урочисту клятву. Своє напутнє слово сказав їм верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Я не бачу тут дітей, школярів, колишніх дев'ятикласників. Переді мною стоять чоловіки. Так, їм ще належить опанувати багато нюансів військової справи, навчитися відмінно стріляти, навчитися битися, терпіти біль. Згадав голова держави і про Луганський обласний ліцей-інтернат, кадетський корпус імені Героїв Молодої Гвардії, який у 2014 році захопили, розграбували та знищили терористи. Володимир Зеленський висловив надію, що цей заклад відновлять. Всі ви разом зберетесь у відбудованому Луганському військовому ліцеї в часи миру в нашій державі під синьо-жовтим прапором України. І згадайте цей день, і обов'язково посадите паросток дуба з Хортиці. І нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає вас завжди. Я вітаю вас з цим прекрасним особливим днем. Я вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Студент обласного Запорізького ліцею «Захисник» Руслан Кулявець зачитав текст присяги. Юнаки у строю її уважно слухали і повторювали. Клянемось! Ми готові віддати всі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою Україну від будь-якого агресора. Крім того, президент України вручив бойові прапори військовим частинам та формуванням. Деякі частини отримали й почесні найменування. Зокрема, 138-й центр спеціалізованого призначення протидії диверсіям та терористичним актам носитиме ім'я князя Володимира Святославовича. А 11-ту бригаду Національної гвардії України назвали в честь Михайла Грушевського. Урочистості традиційно завершуються козацьким маршем.